звернення до Великої Сімки. Україна потребує негайної, конкретної та практичної допомоги зі сторони Заходу. Янукович залишив країну в небезпечному, ослабленому стані, який підсилюється подальшими провокаціями і нападами з боку Росії, особливо після так званого успіху Путіна в Криму. Це час для дій, а не слів. Протягом останніх 2 десятиліть українські та західні експерти розробили змістовні плани реформування країни. Зараз настав час для їх реалізації. Але це не може бути досягнуто в розпал надзвичайної ситуації в країні без допомоги Заходу. Підтримує Майдан таке звернення до Великої Сімки. Китай. Офіційний Пекін заявив про підтримку територіальної цілісності України. Але, на жаль, перші шпальти державних засобів масової інформації Китаю свідчать про протилежне. Китайська преса активно публікує матеріали на підтримку анексії Криму армії Росії, закликає китайців підтримати росіян в тяжку хвилину боротьби із Заходом. Ми звертаємося до великого китайського народу. В часи незалежності дружба і співпраця між нашими країнами і нашими народами стала одним із стратегічних надбань молодої української державності. Україну і Китай поєднують глибокі економічні та культурні зв'язки. А зовсім віднедавна нас пов'язує спільна позиція щодо боротьби із спільним ворогом. Ворог цей не зовнішній, ворог цей внутрішній. Ім'я йому – корупція. Успіхи Китайської Народної Республіки в боротьбі з цим злом не можна переоцінити. Бурхливий ріст економіки, розвиток науки і культури, процвітання держави – все це було б неможливим без принципової та ефективної боротьби з корупцією. Досвід і позиція Китаю в цій боротьбі є прикладом для наслідування оновленій Україні, її владі, всьому громадському суспільству. Революція, що вибухнула в Україні, була в тому числі і антикорупційною революцією. В асоціації з Європейським Союзом українське громадянське суспільство побачило надію на позбавлення від пут корупції, що охопила країну з верхів до самого низу. Зовнішня пропаганда, що нав'язує думки про нацистські, фашистські та екстремістські мотиви революції, є цілком хибною. Це лише інструмент спровокувати сепаратистські настрої і виправдати зовнішню агресію Росії та анексію Криму. Насправді головна мета, з якою громадське суспільство України 4 місяці стояли морозними днями і ночами, піддавалось тортурам і викраденням, героїчно несло людські жертви – це оновлення і очищення країни і влади, позбавлення її глибокої корупційної суті, яка не давала можливості ні працювати, ні квітнути українському народу. На Майдані в Києві по всіх містах України не піднімались і не домінували мовні, етнічні чи регіональні питання. Люди вимагали повного перезавантаження влади і відсторонення дискредитованих політиків та чиновників на чолі з Януковичем, які використовували владу з метою власного збагачення і торгували національними інтересами. Ми, громадське суспільство України, просимо народ братнього Китаю надати всебічну допомогу в складний час формування нової української влади і нової української політики. Підтримати і словами, і діями на всіх можливих рівнях суверенітет і цілісність нашої держави. Зайняти виважену позицію щодо прагнень України бачити Китай своїм стратегічним, економічним та політичним партнером. Допомогти народу України досвідом та практичною співпрацею в питанні подолання корупції, відновлення економіки та територіальної цілісності. З повагою, громадське суспільство від імені народу України.